Війна дуже сильно консолідувала українське суспільство. Я сьогодні говорив нашим колегам і партнерам, що найважливішим фактором у майбутній перемозі це буде консолідація всього світу у боротьбі проти агресора. І якщо ми будемо єдині, ми будемо консолідовані, я впевнений, що ця перемога прийде якомога швидше на нашу вулицю. У нас дуже підприємлива команда хлопців, які знають, куди звернутися і як дістати необхідну допомогу, тому ми всі разом включилися в цей процес і дуже тішить те, що вдалося таку велику партію отримати в таких складних умовах, тому вони вкрай зараз необхідні, саме ці дрони, і дуже тішуся з того, що ми змогли зробити такий сьогодні, можна сказати, подарунок на вагу золота. Класна ініціатива. Тут насправді дуже багато чинників зіграло, тому що велика кількість мавіків, вони зараз конче необхідні. Бачимо зараз там певну важкість з закупівлею різних БПЛА за кордоном. Власне, цю ініціативу подав Сергій Кіраль. Моментально відгукнувся Ігор Дедишин, Григорій Козловський. І, власне, співпраця полягала наступним чином, що норвежці сказали, ми допоможемо, але давайте щось спільно. І, власне, це спільною ініціативою руху, спільною ініціативою, власне, хлопців була скуплена ця партія. Потім важко було це все доставити в Україну, в цьому допомогла Народна Соборона, безпосередньо Артем Хмес. Ну, от, власне, цими всіма зусиллями ми маємо 30 хороших мавіків, 30 хороших пташок. Норвегія підтримує Україну, адже наша країна свого часу теж була окупована. Ми дуже добре знаємо, що це таке, коли фашизм і нацизм приходять на вашу землю. Коли щось подібне трапилось в Україні, ми одразу об'єднались. Ми стоїмо разом з вами. Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки це буде необхідно. Я дуже радий бути тут. Переконаний, що об'єднавшись, ми точно переможемо. Моя організація Freed Ukraine вже передала захисникам України 12 тисяч комплектів спецодягу та взуття. Також ми завжди передаємо дрони. Станом на зараз ця кількість становить близько 250 коптерів. І передамо ще більше. Я сподіваюся, це допомагає долати російських агресорів і захищати територію України. Мій дуже хороший друг Сергій Кіраль подав ідею, що ми можемо скооперуватися із футбольним клубом «Рух» і спільно передати дрони для українських артилеристів. Ми сконтактувались із представниками клубу і спільно закупили партію із 30 дронів. Це дуже хороша співпраця. Дуже змінюється ситуація на фронті. Я там не хочу говорити зараз по певні періоди. Там та ділянка фронту, наприклад, на якій ми працюємо протягом останніх 3 місяців. Ну, були періоди, що місяць часу ми втрачали більше 20 мавіків і там, набагато більше. Були місяці, коли нам вдавалося, скажімо, менше втрачати. Але це дуже багато факторів. Це наскільки працює ворог, яка погода, не яка інтенсивність вогню. Але типу, якщо мавік працює і він встиг зафіксувати, встиг скоригувати, то ми вважаємо, що це рівномірна втрата, і якщо навіть одне життя ця пташка може врятувати, вона вже свою роботу зробила.